Вона говорить, що у кожної людини свій хрест, і потрібно його нести завжди з гідністю. Сьогодні в ексклюзиві людина, з якою ми вже давно домовлялись про зустріч. Людина, яка варта вашої уваги. Заслужений економіст України, науковець, колишня заступниця керівника міжнародної авіакомпанії «Урга» Галина Іванівна Кузьменко. Я вас вітаю, дуже рада бачити. Нарешті ми зустрілися. Так, я також. Насправді, для глядачів ми планували зустрітись ще перед карантином навіть, але карантин зробив свої умови, на жаль. Але ну, я дуже рада, що ми зустрілись. Як ваш настрій? Прекрасно. Я коли вас побачила, я стала спокійна, тому що як я їхала сюди, то, звичайно, переживання. Знаючи ваші запитання, це запитання на зрілість. Але це запитання про життя. Про життя. Да. І найголовніше, мабуть, це не мої запитання, а ваші відповіді. По-перше, Галино Іванівно, я хочу вас привітати з тим, що ви війшли в топ-десятку людина професії. Правильно? Я так правильно зрозуміла? Що це за конкурс? Це конкурс, це всеукраїнський конкурс, який проводиться серед жінок, успішних жінок в своїй професії. Я скажу вам, що я сама була вражена того, що мене запросили на конкурс, як людина, яка попадає в цей рейтинг. От, і я запросила ще й друзів. І коли вже ну, десь 50 чи 70 осіб прийшло, а мене немає, я зрозуміла, що ми повинні просто подивитися гарну програму і порадіти за всіх тих прекрасних, чудових жінок, які талановиті в своїй професії, які прекрасні як мами, як доньки, дружини, бабусі, меценатки, люди, які дарують світ і тепло. І я вам скажу, що це для мене була така оцінка, я так відчула себе радісно, яскраво, що це моя Україна. А потім об'явили, що зараз буде топ-10 жінок, і коли там я 4-5 запросили мене, звичайно, я, ну… Ви не очікували, я так? Не очікувала. Це я дуже приємно, думаю, було. За вашими плечима багато років практичної наукової діяльності, так, в сфері економіки. Ви автор 120 статей, я вже так прочитаю, тому що тут дуже багато всього. 7 монографій, 5 підручників, близько 20 книг. Стільки роботи саме в науковому напрямку. Вас добре знають як кваліфікованого економіста, а тут наука. В мене таке більш філософське питання. От для чого це все? Для чого стільки напрацювань в науці? Це життя. І наука, і практика, вони завжди невід'ємні один від одного. Я в своїй практичній діяльності постійно зверталася до свого досвіду, до досвіду людей старшого віку і постійно навчалась. Тобто наука, вона завжди йшла зі мною і мене опереджає, тому що я повинна завжди постійно навчатися і рости. Це перше. А друге, в кожної людини є мрії. Кожна людина з дитинства, з шкільних років про щось мріє. І я мріяла мати книги, і про це мріяв мій батько, щоб я стала журналістом. Так, він мені говорив, що Галочка, я тобі куплю мотоцикл, Яву, фотоапарат, і ти закінчиш вуз, і будеш по нашому району їздити і робити репортажі. І розумієте, я скажу вам, що так воно і в житті складається, що всі мрії обов'язково збуваються. Тому треба з мріями бути осторожними. Тому зараз наука. Нещодавно ви поділились постом з спогадами, в якому було написано «Миттєвість – це маленьке життя, збережемо в серці найкращі події і найліпших людей». І до цього посту прикріплено фото з вашим чоловіком. Яке зараз у вас сімейне життя? Я бачу, ви постійно разом, ви радуєтесь, ви надихаєтесь один одним. Як ви зараз, як от вам живеться? Живеться цікаво. У нас дуже багато
можливостей відкрилося, тому що ми подорожуємо світом, маємо можливості побувати в різних країнах і в різних навчальних закладах. І для мене це дуже важливо, тому що я себе перевіряю із практичної сторони, із наукової сторони. І я відчуваю, що наша українська наука, вона не відстає, вона навіть чомусь і опережає. От. Але це нове знайомство з людьми, розширення кругозору, розширення контактів, дружніх стосунків. І це, звичайно, те, що нас веде. Тобто, і прекрасно, мені дуже добре, що я маю можливість зараз подорожувати з чоловіком. Він на пенсії, він зараз виконує роботи, він продовжує роботи, допомагати авіаційній нашій галузі і авіаторам всьому світу. Він є експертом. Шмаєвич Леонід Ізраїлович, він є людиною тою, якої просто, він просто енциклопедія точних знань і в області авіації, і в області інженерії. Він може літак розібрати і зібрати його. Тому, незважаючи на те, що він постійно теж в роботі, і його робота має такий більш чіткий напрямок, він мені дуже допомагає. Тому що я йду до студентів, я хочу йти новою, хочу йти з більшим багажем знань, дати більше можливостей кожному абітурієнту. Тому що я розумію, я пам'ятаю себе, як то було все непросто, коли ти був зовсім молодий і ще не мав досвіду, а від тебе вже хотіли, щоб ти вже запускав ракети в космос. Я це пам'ятаю, і я тому до кожної селекції готуюся, як до першої лекції. І в цьому дуже багато допомагає мені чоловік, тому що цей погляд зі сторони, погляд тієї допитливої людини, яка хоче більше знати, а через запити з'являються нові можливості. Скільки ви років разом вже? 26. Як ви зуміли зберегти? Це мудрість жіноча, зберегти саме теплі сімейні відносини, не лише на людях, так от публічно. От я бачу, що у вас дійсно є іскорка та ще. Як ви зуміли зберегти це? Тут ніякого секрету немає, тому що, перш за все, в основі людських взаємовідносин повинна бути дружба, надійні відношення, повага. І з цією людиною мені легко і цікаво, тому що і я бачу, як ця людина подобається іншим, я пишаюсь тим. І я знаю, що ця людина, працюючи на всіх континентах нашої планети і в більше 100 країн світу, можливо, він десь більше 50 президентів знає цю країну особисто, то це говорить про те, що ця людина така, що до неї треба ще дуже довго тягнутися. Тому, розумієте, наш світ, він з прекрасних можливостей. Її потрібно використовувати, особливо, коли ця людина з тобою рядом. Її треба любити, поважати, відчувати і бути такою, щоб ця людина побачила тебе завжди якомусь новому світлі. Тобто ніколи не заспокоюватись, дивувати, ніколи не заспокоюватись на тому, що ти досягнув, і ніколи не говорити про те, що «О, я вже досягнув от стільки». А як ви познайомились? Чим він вас тоді ще зачепив? Це дуже цікава історія, тому що як таких планів спочатку на цього прекрасного чоловіка, джентльмена, ніяких не було. Я в той час працювала директором аудиторського підприємства «Леда», і в мене працювало десь більше 100 осіб персоналу. Ми обслуговували десь більше 700 підприємств нашої України. І в тому рахунку спільне підприємство з іноземними інвестиціями, міжнародна акціонерна авіакомпанія «Урга».
Один раз на початку створення цієї прекрасної компанії до мене прийшла симпатична жінка, головний бухгалтер, звали її Тетяна Анатоліївна, і вона попросила більш такої кваліфікаційної допомоги, тому що законодавство міняло, змінювалось, потрібно було давати багато консультацій, і вона не мала права на помилки, і вона попросила наш дружній колектив і мене особисто, щоб я їй допомагала. І я вам скажу, через допомогу Тетяні Анатоліївні, головному бухгалтеру авіакомпанії «Урга», через місяців два я познайомилася з директором. Так все і так, але це ні, це розумієте, вона так, ну, побачила директора, почула його плани, ну, з повагою віднеслась до цієї людини, що в неї такі плани, хоча, розумієте, коли я бувала на перших порах в міжнародній компанії «Урга», то це не зовсім та компанія, яка і зараз вона являється, а це було підприємство таке, яке тільки починало з літаками, які ще поки не були на крилі, без МВЛ, без технічних аптечок, і люди ще не знали, не мали такого досвіду, але всіх було бажання, як то кажуть, підкорити світ, починаючи з директора. І я це, він мені розказував, 3 години розказував, якою буде авіакомпанія через 20 років, я як людина чемна його слухала. От, і була дуже всередині навіть трошки зла, тому що мені треба працювати, мені треба бухгалтерський облік налагоджувати, а я тут трачу дорогоцінний час, а то мене жде ще, на мрії, а то мене чекає ще велика кількість людей, тому що тоді був обов'язковий аудит, 93-й рік, 94-й, обов'язковий аудит. Тобто всі підприємства України мали вимогу від законодавства пройти, від закону пройти аудит. І тебе там черга. От, але розумієте, якась така, мабуть, це, я думаю, що це від Бога. Ми думаємо, що це наші дії. Я думаю, що все воно від Бога. Доля. Тобто воно так, да, так воно йшло, і так воно якось, розумієте, і так я якось, як така незалежна жінка, яка має свою точку зору, попала під вплив цього чоловіка. Ви дуже часто говорили, що у вас було щасливе дитинство. Брати, у вас два? Так. Два брати. Микола, старші. Володимир. І дуже часто згадували саме батька, так, що він підтримував вас, ваші ініціативи, ваші рішення. Яким ви його пам'ятаєте? Батько – це неймовірно прекрасна людина, активна, цікава. Він грав на всіх музикальних інструментах, він був дуже толерантний до жінок, його дуже любили в педагогічному колективі. І взагалі його дуже поважали фізруки, це вчитель фізкультури. Він, до речі, перший був вчитель, який після Великої Вітчизняної війни мав вищу освіту в Ульянівському районі. Так. Тоді, я вам скажу, не так все просто було. І він такий наполегливий був, розговорив, що треба знання, треба все. І я вам скажу, що чому я завжди згадую про батька, от я зараз думаю, того, що, хоча він ніколи не говорив, що мене любить. Знаєте, там не говорив: «Галочка, я тебе люблю». Ні, я відчувала це, що це така людина. Того, що він завжди мене брав в школу. Я не ходила в дитячий садок, я ходила в школу. Я ходила, як почала ходити, так ходила з батьком в школу, а там був педагогічний колектив, а там були дітки, і я з усіма дружила, і вони мене теж любили. Мабуть, я не дуже така була вредна дівчинка. От, і тому, розумієте, я пишалась батьком своїм, і я бачила, як його всі люблять, і як його всі поважають. Я думаю, що це такий, знаєте, енергетичний зв'язок сильний. А як ви пережили його втрату? По-перше, ми були не готові до його втрати, до того, щоб такий, ну, цікавий 80-річний чоловік, який на 80 років набагато молодше виглядав, десь на 60 років, і міг підтягнутися, і міг. Він пішов життя після смерті мого брата. Мій брат
помер все 4 роки, і через 2 місяці не стало батька. Тобто він якось так, ну, провину за смерть батька взяв на, брата взяв на себе. Угу. Тобто, що він нібито от винний в цьому. Хоча не витримав. Не витримав. Це, знаєте, я так читала потім, що це просто в нього розірвалася душа. Хоча, за, розумієте, фізичними даними, психологічними даними, ну, він мав жити років 150. Якою мама була? От про мати ви дуже рідко говорите. Мама. Ну, по-перше, кожна мама – це строга людина, розумієте? Вона ж хоче, щоб діти були найкращі. Так, щоб були. Та мама – це слово як пісня, це слово як поезія, це слово як наречена Бога. Кожна мама, я так цікаве думаю. Цікаве порівняння. Да, тому що мама дитину кожну носить на руках, спочатку в животику, до 3 років, до 4, хто як, на руках, а потім в думках і в серці. Дуже люблю маму, дуже поважаю, дуже їй не вистачає зараз. Вона вміла так виважено вислухати і дати одну пораду, і в точку. При тому по всіх питаннях – особистих, професійних, взаємовідносини з людьми, в сім'ї. Мама, вона так спокійно могла виважено послухати і сказати спокійно теж. Я тепер розумію, яка глибина її душі була і серця. І з кожним роком, з тих пір, як її не стало, в 2014 році, Струтинська Фросіння Васильівна перестала 4 січня, пішла за обрій. І я от зараз все більше і більше повертаюся думками до всіх подій, які я пам'ятаю, які були зв'язані з мамою, і розумію, що вона була неймовірно смілива, яскрава, цікава, розумна жінка. На початку інтерв'ю, коли я вас представляла, я сказала вашу фразу, що кожної людини свій хрест, і яким би він не був важким, нести його потрібно з гідністю. Який ваш хрест? Я переконана, що кожна людина не може однозначно відповісти на це запитання, тому що ми постійно самі себе пізнаємо. Найголовніше, що ми повинні бути готові до наших нових пізнань себе і, звичайно, працювати над собою. Щодо себе, то мені здається, що, незважаючи на те, що нібито так, я не шкільна вчителька, але десь так по життю я та той вчитель. І, тому що так трапилося, що я постійно маю в кругу своєму учнів. І я думаю, що це, мабуть, така місія. От йти по життю, допомагати іншим і бажати всім тим людям, яких я знаю, яких я навіть не знаю, щастя. І не тільки серцем бажати, а й робити все те, щоб ці люди були щасливі. А для вас хто вчитель? Ну, перша вчителька – це Кулясова Ірина Миколаївна. Я скажу вам, що вона мені подарувала можливості повірити в себе. У мене був такий один в першому класі випадок, який я пам'ятаю. Я була не готова до уроку. І вчителька ходила по класу і дивилася. І я бачила своє домашнє завдання, була незадоволена домашнім завданням. І мені так не хотілося, щоб вчителька це побачила. Я думаю, що вона це побачила. Я думаю, що вона просто не сказала про це мені. І от я відчула, що в нашому житті все буде так, як ми хочемо, як ми прагнемо. І от мені Ірина Миколаївна дуже багато дала можливості, щоб я ставила планку якомога вище і вірила в те, що я її обов'язково подолаю. Ну, з часом. Можливо, не зразу,
Але для цього треба час. Компанія «Урга». Звичайно, я не можу не зачепити цю тему. Це такий вагомий етап вашого життя. Ви присвятили багато років там і роботі, і взагалі діяльності, так, в цій компанії. В тому, що компанія стала однією з найпровідніших авіакомпаній, багато людей присвятили заслугу вам, наскільки я знаю. А ви так вважаєте? Я завжди була чесною перед собою і чесною перед людьми, з якими я працювала. Дякую Богу за той шанс, який мені дав. І дякую генеральному директору авіакомпанії «Урга», який повірив, тому що це професійний колектив, інтелігентний. І було багато зроблено. Сказати однозначно, що це моя заслуга, це буде неправда, тому що кожен керівник, він тому і лідер, що в цьому люди визнають. Та це був такий період життя, він не випадковий, він теж закономірний, тому що мій багаж знань і досвіду вже вимагав просто викласти це в якомусь підприємстві. І я вам скажу, що це якраз тут все удалося. Тому я кажу, знаєте, як хто чи король світу, король світу формує, чи свита короля. Я думаю, що тут повинно бути зв'язок. Такий міцний, енергетичний, надійний, зв'язок довіри, зв'язок відповідальності. А чому і ви перервали цей зв'язок? Чому ви пішли? По-перше, це було тоді, коли я прийшла в авіакомпанію, це було державне підприємство. І якраз це співпало з можливістю України отримати незалежність. І мої знання, я відчувала, що потрібно для державного підприємства. І, по суті, воно було створене. І пройдені всі етапи становлення і доведено до такого рівня, коли це підприємство було визнано найкраще в Європі і на Заході. Чому я пішла? Тому що я відчула, що в якійсь мірі моя місія там закінчена. Мені хотілося більше себе присвятити уже науці і тому, що я ніяк не могла це зробити, тому що вже працюючи коли я останні роки працювала, я якраз і поступила в аспірантуру. Тобто я ще не відчувала, я не думала, що я піду з компанії. Я так взагалі не думала, що я піду з компанії. Але так, розумієте, все якось склалося, що я відчула, що мені потрібно присвятити науці. Це перше. І воно ще співпало з тим, що Леонід Ізраїль Шмаєвич написав заяву про звільнення. І десь порядка 150 осіб, в тому рахунку я, ми звільнилися. Підтримали. Ми його підтримали. І ми пішли в світ шукати нової долі. І розпочався етап науки. Так. В вашому житті. Я знаю, що ви почесний доктор Батумського навчального університету навігації. І не тільки. От ви викладаєте прямо за кордоном? Чи якісь так, місії підтримуєте? Так, я вам скажу, що за кордоном моє головне завдання – це розширити нашу співдружність між Центральноукраїнським національним технічним університетом і університетами інших країн. Це моє таке головне завдання, але для того, щоб вони розуміли і відчули, наскільки надійний наш університет, то, звичайно, потрібно себе показати у справі. І я завжди відгуковуюсь, коли там є публічні лекції, коли там мені дають курс викладацької роботи. От. І всіх тих зв'язків – це участь у конференціях, це і спільні монографії, спільні статті. Тобто всі ці можливості, які є в науковому світі, я, звичайно, використовую. І не говорю собі, це достатньо, тому що абсолютно недостатньо, якщо є потреба в світі передати свій досвід. А от карантин, коли почався, багато було можливості подорожувати? Чи взагалі вона була?
В науковому Ні, плані. карантин, звичайно, карантин – це, я вам скажу, випробування дуже сильне для кожної людини. В цей період часу у нас абсолютно не було можливості подорожувати, тому що всі ці країни, в яких у нас були намічені плани роботи, ми повинні були перенести їх на наступний рік. От. В цьому році з'явилась в мене інша можливість, тому що з таким прекрасним науковцем Олександром Миколайовичем Барно ми створили кілька підручників, одну монографію і ще методику, то я думаю, що це теж непогано. Напрацювання є. Теж непогано. Тобто час, він, звичайно, був заповнений. Єдине, що, звичайно, втрачено, страх був перед тим, що в нас немає тільки спілкування онлайн. І я вам скажу, що я із грузинськими друзями, науковцями, із азербайджанськими друзями, із Прибалтики співпрацюю, то всі ми, звичайно, хочемо одного, скоріше, щоб відкрилися кордони, щоб ковід цей був вбитий, як ворог світовий, і щоб ми мали змогу спілкуватися. Тому що, звичайно, онлайн це не те. Для людини важливо все ж таки живе таке спілкування і такі дружні товариські відносини. У мене є таке нестандартне запитання. Я готова присвятити хвилину нашого інтерв'ю перечисленню наступного. Ви маєте дуже багато титулів, дуже багато нагород. Заслужений економіст України, кандидат економічних наук, доцент. Орден княгині Ольги III ступеня, орден Святого Миколи Чудотворця, орден Свята Софія, відзнака «Кращий платник податків та зборів», відзнака за заслуги другого ступеня міської ради, декілька відзнак міської ради, почесний знак за досягнення в галузі якості, почесна відзнака орден за високий професіоналізм, срібний хрест мецената, відзнака за участь у миротворчих програмах ООН, це трішечки ми зупинимо ще, почесний знак «З добром до людей», почесний знак «Quality Summit» Нью-Йорк, золотий знак Українського союзу промисловців. І ще дуже багато. Скажіть, це велике має для вас значення? І чи взагалі оці відзнаки і титули, вони мають для вас значення якесь? Зрозуміло, що приємно. Я розумію прекрасно, я сама з дитинства активістка там, відмінниця, мені завжди було приємно. Але насправді для мене особисто немає значення. Як вам? Ви мене зрозумієте, тому що ви відмінниця, і за своє навчання відмінне ви отримували грамоти про успішне навчання. Так, так. І це був такий малесенький результат вашого шляху. Я думаю, що кожній людині приємно отримувати нагороди. І особливо, якщо вони мають таке рейтингове, таке державне значення. І це підсумок твого життя. Та ви знаєте, в мене не вистачає часу думати про минуле. Я думаю про майбутнє, і мій кожний день в сьогоднішньому дні має формувати майбутнє. Тому що це має тісний зв'язок між сьогоденням і майбутнім. Ми не пов'язані поки з минулим. Ми пов'язані, кожна людина пов'язана сьогодні з минулим, з майбутнім, а майбутнє має вплив на сьогоднішній день. Тому, звичайно, дуже важливо мені те, що це все є. Це рейтинги, це визнання, це прекрасно. Я дуже вдячна всім тим людям, колективам, організаціям, державі, що вона в мені вбачає таку людину. Та я з отриманням кожної нагороди відчуваю, що це щабель отої драбинки мого життя. І він на сьогоднішній день найнижчий. Треба рости. Мотивує. Треба себе над собою працювати. Я скажу, нагорода – це не мотивація. Нагорода – це відповідальність, на мій погляд. Це погляд людей, тих, які тобі дали нагороду. І, можливо, вони тобі дали ще й аванс. Тобто працюй і відповідай цій нагороді, відповідай цьому рейтингу, відповідай людям, які в тобі вбачають ту, які вірять. Да, які вірять. Ви колись сказали, що якби я знала в юності те, що мені стало відомо зараз, можна було б уникнути багато помилок.
Що саме ви мали на увазі, можливо, якийсь приклад, про яку помилку, можливо, ви хотіли б згадати? Я переконана, що кожна людина має багато, відчуває, що якийсь крок, якийсь погляд, якесь слово – то є помилка. У мене так, також буває, я кожного ранку, я кожного вечора, засинаючи, дякую Богу і думаю про свій день. І відчуваю, що десь я отак необачно сказала слово людині. От це відноситься до, це відносилося, коли я працювала в компанії «Руга», тому що це великий колектив, це велика відповідальність. Потрібно було кожен літак посадити на землю, 21 літак, в небі 17 літаків, десь порядка 200 осіб на зовнішніх операційних базах. І, звичайно, в телефонній розмові ти можеш щось сказати. І ти думаєш, скажу чесно, що це давало мені можливість наступного дня і зразу ж тоді, коли в мене появлялась можливість, вибачитись і виправити себе. Тобто я говорю про ті помилки, про ті уроки, які я мала. Та знову ж таки, завдячуючи урокам, я сьогодні така, яка я є. Тобто дякую, що вони всі були у мене. У вас приватний будинок, так? Любите проводити там час? У мене був приватний будинок. Так. І скажу вам, що я дуже любила там проводити час, тому що приватний будинок – це можливість від розумови на русський фізично відпочити. А як там квіточка, як там яблучко, у нас був дуже чудовий приватний будинок. А потім у нас робота стала дуже активною, стрімкою, треба роз'їжджати. І не було часу вже доглядати за цим приватним будинком, і ми його продали і переїхали в квартиру. Не шкодуєте? Не шкодую, тому що сад. Ви знаєте, за чим я шкодую? Єдине, я шкодую за тим, що так швидко час плине. Так швидко час плине. Але не шкодую того, що там живуть дуже прекрасні люди. Там живе сім'я, в якої народилося 5 дітей. Так. Тому, знаєте, я дуже рада, що ми такі сім'ї передали. Дуже активна, дуже цікава. Дуже хороші там дітки, всі вони красені, всі вони танцюють, співають. Ну, в общем, розумієте, наш будинок переданий в надійні руки. Галина Іванівна, ви стільки всього зробили для міста. Я знаю, що ви не любите слово «меценат», але тим не менш, багато зробили. Чому ви не пішли в політику? Я була в 2006 році депутатом міської ради. І знаю, наскільки це відповідально, і знаю, наскільки це і цікаво. Та я вам скажу, що бути депутатом, то треба мати більше вільного часу. Того, що якщо ти хочеш участвувати в всіх тих процесах, розвитку того напрямку, де ти, скажімо так, прийшов в ту раду того чи іншого рівня, то ти повинен не просто піднімати руку, не просто йти на засідання, ти повинен володіти питанням. Для того, щоб володіти питанням, потрібно напрацювання. Це треба працювати не просто в комітетах, це треба працювати з виконкомом. От, і я думаю, що я з собою була незадоволена, того, що я відчувала, що я не завжди на сесії йду 100% готова. А у мене ще ж була робота, розумієте, наші не звільнені депутати місцевих рад. Тому зараз я відчуваю, що я можу більше зробити, як в депутатському корпусі. При тому скажу вам, що одна така деталь, яка мене трошки розочаровує, це належність до партійних списків і бажання кожної партії, її лідера, виконувати ту чи іншу волю. Тобто, а є воля містян, і вона не завжди співпадає. Тому у мене оце глибоке розочарування в цьому, і я розумію, що я ніяк це не зможу виправити, і враховуючи оці такі протиріччя, незважаючи на те, що мене особисто запрошували в багато політичних партій, керівники, я їм дуже дякую, але в зв'язку з тим, що я не зможу реалізувати себе задля громади на 100%, враховуючи отакі моменти, я відмовила.
Розкажіть про вашу родину. Родина моя, вона складається? Хто чим займається? Родина моя, вона не просто моя сім'я, а це ті всі люди, яких я дуже люблю, яких я дуже поважаю. І при тому не всі люди мають зі мною родинні зв'язки. Угу. Це навіть ті люди, яких я просто працювала. Але я вважаю, що це мої теж діти, що це теж мої, скажімо так, друзі, мої товариші. І тому... про чоловіка Леоніда Шмаєвича я вже розказувала. Це людина номер один в моєму житті. Я дуже дякую долі, що він в мене є, і завжди бажаю йому здоров'я і щастя, і щоб він міг реалізувати себе в тих напрямках, яких він реалізовує, тому що його місія – це служити авіації, і він їй вірно служить. Ще в мене 9 внуків, 7 внучок і... 9 внуків? Да, 7 внучок і 2 внука. Дуже всіх люблю, і вони мене теж дуже сильно люблять. До речі, так виходить, що вони практично однакових вікових категорій. 2 внучки ось уже в грудні буде 9 років. Одна із них, вони неймовірно талановиті люди. Одна з них гарно малює, інша Карінка, вона гарно танцює. В неї така витримка. І в одної другої вони дуже красуні великі, і я відчуваю, що з них буде толк. Ще менша дівчинка, їй вже 8 років, вона грає в баскетбол і цікаво теж малює, танцює. Вона мені показує завжди, які повинні бути гарні рухи, і вона теж мені підказує, як гарно говорити. Так, теж дуже цікава дівчинка. Ще одна приємна блондинка, як вона народилася, то я прям відчула, що це Неточка. Я відчула прям, що це прям копія моя. Вона дуже цікава, вона дуже вимоглива. Їй не просто в житті, тому що вона всю правду говорить, вона вже входить в другий клас, де всю правду говорить в вічі, починаючи від директора. Вона вже знає всіх в школі, її теж знають. До речі, вона була навіть сказала таку фразу, що бабуся, школа – це не моє. Школа – це не моє. Щось там розочарування було сильне, бо вчителька не поздоровалася, як зайшла в школу. Не повага, з дітьми, і вона це так переживала. Потім ми акуратно розібрали. 2 внука, прекрасні, чудові. Один грає в хокей. Другий теж має дуже хороші спортивні, їм по 6 років. Uh-huh. Одному вже 6, а другому буде 6 років. Ще 2 дівчинки, вони зовсім живуть в Борисполі, дуже прекрасні. Вже грають на піаніно, одній 5 років, другій 2 роки, буде 3. І я думаю, відчуваю, що ця дівчинка, якій 3 роки, вона швидше навчиться грати на піаніно. От, я за всіх сказала чи ні. Це, в общем, така плеяда, надіюсь. А, ще ні, ще зовсім малесенька дівчинка. Боже, як же я могла про неї забути? Це ж красуня наша, це ж їй тільки в цьому році виповнився рік. От, так. Вона така, по-перше, я відчуваю, що діти зараз це просто, вони мають прямий зв'язок з Богом, тому що їй не треба двічі говорити, що це не можна, їй не треба двічі говорити, що хтось розказав, пояснив все, вона вже робить так, як потрібно. Єдине, що вона, звичайно, може пожартувати, і вона може щось схватити і бігти, і повертається, сміється. Це так, це прекрасно. Мене часто дуже... збираєтесь разом? Ви знаєте, я вам скажу, що ми єдине можемо з чоловіком, це ми можемо купити однакових днів і різних тільки розмірів, там пальтечко, там це все, і коли вони одягаються все разом, це дуже цікаво подивитися. Зустрітися разом, поки ще ми так не получали, щоб всі разом зустрілися, чи приїхали. Разу. Був такий випадок, але так, знаєте, того, що робота, активність, всі батьки працюють, всі батьки в різних місцях живуть, розумієте? Ми декілька раз сказали, що найголовніше в житті – це час. Думаю, треба зустрітись всім разом. Ми мріємо з чоловіком, він навіть вже таку машину собі таку дивиться, щоб там було десь 15-20, він таку машину. Це маршрутка. Щоб якусь маршрутку.
Обов'язково зустрінемося. Ну, буде така нагода. В нас же такі вже дати, дні народження такі вже легендарні. Ми вже підходимо до легендарних дат народження. Розумієте, обов'язково зустрінемося всі разом. От, головне, що ми підтримуємо зв'язок і посилаємо завжди кожного ранку з усіх напрямках нашої планети, того, що наша рідня, вона не тільки в Україні, вона і в багатьох країнах світу. Посилаємо щастя та любові і посилаємо міцного здоров'я і, звичайно, з надією на нову зустріч. Галино Іванівно, бліц. Готові? Так. Улюблена пора року. Весна. Якщо стіни, то якого кольору? Білий. Країна, яку ще мрієте відвідати? Та, яка з'явиться випадково в думках. А от зараз яка випадково з'явилась? Грузія, мабуть, але я там вже була, вже 100 разів. Улюблений парфюм? Чадор. Яка кава найулюбленіша? І чи п'єте каву? Найулюбленіша кава, яка зроблена руками людини, яку я люблю. Від чоловіка. Дуже гарно. Театр чи кіно? Театр. Літак чи машина? Літак. Чапкіс чи Влад'яма? Чапкіс. Чому Чапкіс? Ви дружите. Григорій Миколаївич – це легендарна людина, цікава. І в ньому стільки любові і доброти, і знань, що кожного дня зустрічає, всі ті зустрічі – це неймовірний подарунок долі. Спокійно на душі тоді, коли? Продовжіть. Тоді, коли в будинку мир, в місті мир, в країні мир. Ви зараз щаслива від того, що ви маєте? Я дуже щаслива від того, що зустрілася з вами. Ну, я, по-перше, також дуже рада і щаслива, що ви завітали, знайшли час. Але я маю на увазі більш в особистому плані. Зазвичай мої гості говорять, що вони щасливі або ж нещасливі, якщо щасливі, коли мають родину, роботу, хобі, живих батьків. Від чого ви зараз щасливі? Я взагалі щаслива від того, що я маю. І дякую Богу за те, що Він мені дав стільки можливостей. Можливо, я не все ще реалізувала. Але я чітко знаю, що всі мої мрії, всі мої плани, всі обов'язково збудуться. Тому щастя від того, що маю я такий широчезний світ з людей, які мене люблять, поважають. І я завжди готова прийти до них на допомогу. Наш час обмежений, але я бачу, що ви взяли з собою ще книгу. Так, що так, це за книга? Так. Це книга «Наука як покликання». Я переконана, що кожна людина, вона причетна до науки. Я аспірант. Більше, тому я вас розумію. Так. І я хочу подарувати вам цю книжечку на згадку про нашу зустріч. Я дуже вдячна. І з вірою в те, що наука України займе не тільки своїми науковими досягненнями провідні напрямки в світі, а і тими можливостями, які дає кожній людині і країні наука. Ну і, звичайно, дуже б хотіла би, щоб мотивації відповідали досягненням і вкладу. Галина, я вам дуже вдячна, дуже, що ви завітали, і бажаю, щоб всі ті проекти, всі амбіції були реалізовані найближчим часом. І, ви знаєте, я от бачу, принаймні, навіть по Фейсбуку, вас завжди оточує дуже багато людей. Це означає, що все в житті, що ви робите, це не дарма, мабуть. Я дуже дякую вам. Я вам теж дякую за запитання, за зустріч і за те, що ми з вами однаково мріємо про нову зустріч в наступному. Домовились. Домовились. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.